Потяг на Львів від залізничного вокзалу Запоріжжя сьогодні відправлявся першим із трьох, що прямували на захід. За 2 години до відправлення на привокзальній площі почала утворюватися черга. До встановленого часу людям було заборонено виходити на перон. Ну, літає щось, бах-бах. Зриви вчастілись. А тиждень тому що було? Тихіше. Тихіше. Ну, а ви куди прямуєте? Ну, куди ні подальше. Організувати посадку людей на евакуаційні потяги допомагають 10 волонтерів. Ми, як волонтери, допомагаємо совместно з поліцією організовувати окремі групи. Ми, як волонтери, допомагаємо разом із поліцією організовувати різні групи, розподіляти їх по вагонах. Допомагаємо жінкам та дітям при посадці. Є окремі вагони для людей з інвалідністю. На перон поки пропуску немає. Аби не було хаосу, черга утворюється на привокзальній площі. Всі громадяни, які їдуть, стають в черзі, отам на привокзальній площі. Вони беруть їх по 100 чоловік, по 150, ставлять в чергу і всіх виводять до вагонів. Вагони, люди сіли, ну це 15, 20, 30 минут займає хвилин. І всі від'їжджають. На кінець дня всі пасажири від'їжджають. Вокзал Запоріжжя перше працює у штатному режимі цілодобово. Щодня у західному напрямку вирушають 2-3 евакуаційні потяги. Час відправлення не за чітким графіком. Кожного разу у різний час, розповіла заступниця начальника вокзалу Тамара Носенко. У нас сьогодні 3 потяги. Один потяг 12:20 Запоріжжя-Львів через Кривий Ріг, другий потяг у нас 16:05 через Кривий Ріг теж буде Ковель-Львів, двогрупний состав Ковель-Львів. І в 21:38 у нас буде потяг до Києва через Дніпро. Всередині вокзалу відкриті зали очікування. Зал підвищеного комфорту працює безоплатно. Тут можна переночувати, випити гарячого чаю чи кави, показує Тамара Носенко. На даний момент він у нас безкоштовний. Всі послуги у нас безкоштовні. От у нас тут мамочки з дітками, з маленькими, знаходяться, чекають поїзд. Потяг стоїть на 12:20 на першій колії, і всі вийшли. І залишилися просто люди, які чекають другий потяг. Ну, желання немає, бажання в них немає бути тут. Якщо там пасажири з інвалідністю, там, ну, що їм треба там тут хоча б хоч пересидіти, що вони дуже себе погано почувають, то ми теж йдемо на зустріч, сюди приводимо їх, щоб вони пересиділи, погрілися. Евакуаційним потягом до Львова сьогодні відправлялись 200 жителів Маріуполя. Залізничники розташували їх у перших 4 вагонах. Деякі родини залишились на вокзалі в очікуванні наступного потягу, розповів Суспільному начальник охорони вокзалу Олександр Пономаренко. Новини на Суспільному, Запоріжжя.